ось вона не втекла. Виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун насправді полетіла з України до Женеви. Там вона бере участь в асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я. Триватиме вона до 28 травня. Разом з тим урядовиця зауважила, що її поїздка не втече від відповідальності чи взагалі теж з країни. А це і закидали напередодні деякі ЗМІ, оскільки Супрун помітили одразу після інавгурації біля реєстраційної стійки на франкфуртський рейс в Борисполі. Виконувач обов'язків міністра охорони підкреслила, що і надалі працюватиме на своїй посаді, а МОЗ функціонуватиме у штатному режимі.